Четверо закарпатців отримали високі державні нагороди та п'ятеро – найвищу відзнаку облдержадміністрації за заслуги перед Закарпаттям. Орденом княгині Ольги III ступеня нагороджено Тамару Обшитош, усиновительку трьох дітей із села Руське Поле Тячівського району. Медаль за працю і звитягу від імені президента України отримав Василь Варга, батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу із села Грушево Тячівського району. Відзначили і освітян. Заслуженим діячем науки і техніки України став завідувач кафедри УЖНУ Анатолій Потапчук. Звання «Заслужений працівник освіти України» отримала Ганна Собкова, очільниця Департаменту освіти і науки. Відзнаку ОДА за заслуги перед Закарпаттям отримав лейтенант поліції Роман Фечко. Правоохоронець, затримуючи в обласному центрі раніше судимого озброєного квартирного злодія, отримав поранення. Однак, незважаючи на все, знешкодив злочинця на місці. Я прибув туди, потерпіла мене чекала біля під'їзду та повідомили, що в квартирі вже нікого немає, перерахували, які речі були викрадені. Відчинив двері, штовхнувши їх, двері до кінця не відчинилися, тому я зрозумів, що за ними хтось є. Після чого із правопорушником у нас почалася сутичка. В під'їзді будинку я не зміг його затримати, так як він вирвався і вибіг на вулицю. На вулиці витягнув предмет, схожий на пістолет, відкрив мою сторону вогонь. Однак ззаді будинку я його наздогнав.